Шановні мешканці міста, житлово-комунальне господарство є однією з важливих галузей міського господарства. Комунальники забезпечують як в цілому життєдіяльність міста, так і задоволення першочергових життєвих потреб населення. Це обслуговування житлових будинків, прибирання прибудинкових територій, а також ремонтно-будівельні, спеціалізовані і монтажно-налагоджувальні роботи, як у житловому, так і не в житловому фонді. Комунальні служби займаються ліквідацією наслідків ворожих атак та одним із перших приходять на допомогу мешканцям після пошкодження в результаті ворожих атак будинків одеситів. Вибиті вікна, пошкоджені стіни та зруйновані покрівлі – найпоширеніші результати від вибухової хвилі після прильотів російських ракет. Заборгованість населення в оплаті комунальних послуг напряму впливає на якість обслуговування одеситів. Гроші, що заборгувало населення, могли бути спрямовані на покращення якості надання комунальних послуг, підтримку загальноміської системи комунальних послуг, на заміну комунікацій чи купівлю необхідного обладнання. Замість цього підприємства вимушені вишукувати різні можливості, латати дірки та знаходити кошти, щоб розрахуватись з боргами перед постачальниками енергоресурсів та матеріалів. Станом на 1 серпня 2024 року заборгованість населення за спожиті житлово-комунальні послуги в житлових будинках, які перебувають в управлінні комунальних підприємств житлово-комунального сервісу, становить 407 мільйонів гривень. Заборгованість населення міста Одеси перед підприємствами паливно-енергетичного комплексу станом на 1 серпня 2024 року складає 2,1 мільярда гривень. З них за теплопостачання перед комунальним підприємством тепломережі міста Одеси складає 1,2 мільярда гривень. За водопостачання та водовідведення перед філією «Інфоксводоканал» ТОВ «Інфокс» складає 223,9 мільйона гривень. За розподіл газу перед акціонерним товариством «Одесагаз» 88 мільйонів гривень. За споживання електричної енергії перед ТОВ «Одеська обласна енергопостачальна компанія», яка є універсальним постачальником послуги, складає 540 мільйонів гривень. Звертаюсь до вас та прошу вчасно сплачувати за спожиті послуги. Це за воду, світло, газ, тепло у домівках, це за прибрані вулиці та своєчасний вивіз сміття. Це за задоволення першочергових життєвих потреб населення міста Одеси та за підтримку життєдіяльності міста в цілому.